Сьогодні вся Україна дивиться на вас, адже вперше в Україні, в нашій країні, проводять ці змагання, відоміше в тому світі. 30 разів призна, суть рахують. Наши военнослужащие вышли на этот штаб и приняли это с достоинством. И нагадываем, что в каждой команде есть как и профессиональные спортсмены, так и любители. Но все решает командный дух! Вот они наши козаки! Сильные, правые хлопцы! Напомню, у нас сегодня вертолетчики, гвардейцы, пограничники! Ми боремося не на життя, а на смерть, поки не ляжемо від приємної спортивної втоми. Тілічники, ми віримо вас! Іде перша, друга та треті дорожки, підтримуємо хлопцю! Іде перша і друга доріжка! Все абсолютно честно!
Дівчата, а давайте покажемо.